Ви називаєте, як ви називаєте? Ні, тобі що? Ви дивіться, рукою. Кладеться один, другий. Ага. О. І перемотав. Добре. Є? І швидиш. О, тепер в середину. А ти не маєш такий вакуйок, чи... Так. О, видиш? О, тепер ставиш один на другий. На той, видиш? Угу. Потім тим прикриваєш зверху. Ага. Прикрив. І потім знову кладеш ту на той. Угу. Розумієш? І знизу витягуєш і зачіпляєш. Туди з того боку. То все так. То одного боку, то з другого. Угу. Розумієш? Тепер береш, ставиш на той, що зверху, ставиш знову зверху той стручок. Угу. О. І ту трошки наприхотіло. І потім той береш. О, надверху. О, і так все йде. І той, котрий наверху, заставиш кукурузу. Угу. Поставив ту, потім той, і так воно йде. Все, ясно. А тепер то в кінці в'яжеться. О, розумієш? Ага. А то зараз я ще там підв'яжу. А тут в кінці в'яжеш, ага. Береш, так от тим.